На Прикарпатті за минулу добу на COVID-19 захворіли 536 осіб, 702 одужали, шестеро, на жаль, померли. Івано-Франківщина ще перебуватиме у червоній зоні, тому що перевищує показники по двох критеріях. Розповіли на щоденному брифінгу в облдержадміністрації. Також медустанови отримали препарат, який допомагає лікувати захворювання вже після інфікування. За рекомендацією МОЗ Прикарпаттів почали лікувати пігулками від COVID-19 молнупіравір. Їх отримали 42 медустанови. Приймати препарат можуть пацієнти старші 18 років, які мають високий ризик прогресування до важкої форми, включаючи госпіталізацію або смерть. На Прикарпаття було надіслано, згідно розподілу Міністерства охорони здоров'я, 580 упаковок. Відповідно, в упаковці є по 40 таблеток. Також в Україні почнуть використовувати ще один препарат для лікування COVID-19 під назвою Паксловід. Даний препарат допущено до екстреного медичного застосування в Україні за результатами проведеної експертизи. Міністерство охорони здоров'я вже підписало контракт із компанією Pfizer, виробником даного препарату, на постачання Україні 300 тисяч курсів Паксловіду. Наразі показники, які визначають рівень епіднебезпеки на Прикарпатті, стабілізувалися, кажуть лікарі. Третій тиждень госпіталізація йде на спад. Утім, розслаблятися не варто. За останні три дні у нас рівень госпіталізації в межах норми уже нижче 60 на 100 тисяч населення, залишається коефіцієнт виявлення випадків вище 20% і рівень захворюваності більше 75 на 100 тисяч населення. Найефективнішим профілактичним засобом для зниження ризику важкого перебігу COVID-19 є вакцинація. Наші крадяни, наші родичі, близькі, ті, які мають супутню патологію, в першу чергу їм потрібно проводити вакцинування. Чи онкопатологія, чи ендокринна патологія, будь-яка чи серцево-судинна патологія. Єдиний метод зберегти себе і своїх близьких – це приходити і вакцинуватись. Загалом в нашій області вже станом на 18.02 проведено 874 296 щеплень. По першій дозі це 449 тисяч, другою дозою 416 тисяч. Бустерною дозою 7902 пацієнтів та додатковою дозою 200 чоловік. Аби подолати хворобу, показник охоплення вакцинацією на Прикарпатті має становити 70%, а не 30%, які є наразі. Аби область перейшла на інший колір епіднебезпеки, має дещо знизитися коефіцієнт захворюваності на кількість населення та зменшитися кількість госпіталізацій із ковідом.